Дорогі колеги і коліжанки, команда медіаагентства АС вітає з Днем телебачення, радіо та зв'язку. Бажаємо єдності, сили та стійкості. Нехай ваше слово і надалі служить правді та істині, добру та справедливості. Репортерством займатись нелегко. У спеку чи в лютий шторм ти працюєш і вдома, і супердалеко. Бо журналістом бути норм. Бажаємо цікавих тем та подій більше якомога. І знаємо, що скоро хтось з нас першим напише «Перемога». Колектив «Радіо Магніт» вітає усіх причетних з Днем працівника Радіо, Телебачення та Зв'язку України. Особливо наші вітання линуть на Львівщину, на Радіо Сокаль. Нехай сигнали завжди йдуть без завад. Бажаємо вам бути щасливими на роботі щодня. Також бажаємо йти в ногу з часом і мати в новинах лише позитивне, а також крутих вам і шикарних проєктів. Ніколи не втрачайте зв'язку та будьте завжди на гребені хвилі успіху. Вітаємо! Команда Радіо Західний полюс та телеканал 402 Івано-Франківськ вітає колег та партнерів з Днем працівників телебачення, радіо і зв'язку. Наша робота – інформувати та об'єднувати людей з різних куточків країни. За різних за своєю складністю обставин війни медійники попри все виконують свою роботу. Відповідальне інформування, протидія фейкам і дезінформації, підтримка позитивного настрою слухача і глядача – усе це дуже важливе у такий непростий час. Працівникам кожної радіокомпанії, кожного телевізійного каналу бажаємо безперебійного сигналу, невичерпного креативу, максимально можливих сприятливих умов для роботи і якнайбільше хороших новин. Вітаємо усіх і особливо дякуємо редакторам, журналістам, операторам, які доносять інформацію з прифронтових міст та сіл. Ми дякуємо Збройним силам України за можливість працювати в інформаційному тилу. Бажаємо всім колегам міцного здоров'я, енергії втілювати задумане і непохитної віри в перемогу України. Шановні колеги, щиро вітаю кожного з нас з нашим професійним святом. Найважливіше, що сьогодні можна побажати кожному українцю і особливо кожному журналісту, кожному медійнику, це мирного неба над головою та спокійних робочих буднів. Бажаю вам всім миру, добра і щастя. І для нашої професії, що найголовніше, це професійна команда, вдячні глядачі та цікаві проекти. Зі святом вас всіх! Що хочеться побажати в День медійників, який вже вкотре припадає на час, коли Україна у війні, це, звичайно, не банальних якихось речей на кшталт кар'єрного росту, взлету. Хочеться навпаки побажати, аби одного дня, і щоб цей був день якнайшвидше, щоб на кожному телеканалі України, на кожній хвилі радіо пролунала новина про нашу спільну перемогу. Всі ми знаємо, що це обов'язково станеться, але бажаю, щоб це сталося якнайшвидше. Всіх причетних вітаю з професійним святом і хочеться побажати якнайбільше хороших новин у цей непростий для нас всіх час. Ну і, звичайно, бажаю завжди залишатися на творчій хвилі і працювати в унісон з успіхом. Тримаємо інформаційний фронт і працюємо задля перемоги. Вітання від ITV Media Group для усіх медійників України. Привіт, дорога медійна спільнота! Вітання вам із Чернівців, Радіо 10, і прийміть найщиріші, найпрекрасніші побажання з нагоди професійного свята, Дня працівників телебачення, радіомовлення і Дня всіх найкращих зв'язківців. Усім зв'язку, усім переважно хороших новин, ну і звичайно, щоб бути завжди першими там, де потрібно і там, де чекає хороша сенсація. А у вирі сьогоднішніх діджитальних подій нехай вас переслідує віральність і все, що ви робите, побачить якомога більше людей органічно, без зайвої копійки вкладень. Щиро вітаю усіх із Днем працівників телебачення, радіомовлення і зв'язку. Всім всього хорошого, успіхів, мирного неба і, звичайно, що перемоги. Окремий привіт на Харківщину, на радіостанцію Нова Лайн. Тримайтесь, бережіть себе і зустрінемося колись за великим столом. Відсвяткуємо нашу перемогу. Привіт з файного міста Тернопіль, телеканал ТВ4, вітаю вас! Перш за все, ми хочемо привітати усіх вас, наших найкращих, прекрасних, позитивних колег з Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку. Ми якраз відзняли один із випусків до нашого нового проєкту. І до чого це ми? До того, що саме Незалежна асоціація медіа
надихає нас на нові звершення, вона мотивує, подає ідеї і, головне, підтримує. Дякуємо вам за це. І під час війни ви показали нам, що ми можемо залишатися в наших професіях, ми можемо працювати, надихати інших, творити і бути потрібними. Тож дякуємо вам за це і бажаємо вам того ж самого. І переможної України. Саме так. Шановні колеги та колежанки, ми вітаємо вас з каналу Южинського телебачення сонячного міста Южного. Хочемо вас привітати з нашим професійним святом і побажати, аби всі плани були здійснені. Особливо зараз, у той період, коли вся наша медіасфера знаходиться на дуже такому важливому етапі – це реформування. Я бажаю, щоб наші можливості співпадали з нашими бажаннями. Ну і крім того, найголовніше – це миру. І нехай кожен день в Україні наступний буде сонячним, і щоб ми не чули тих вибухів, які ми чуємо з 2014 року на території нашої країни. Миру і перемоги! Шановні колеги-медійники, вітаємо вас з Днем Радіо, Телебачення та Зв'язку! Бажаємо вам натхнення, гарних новин та цікавих сюжетів! Окреме привітання нашим колегам з Винниці, з телеканалу «Віта» та з Чернігова, телеканал «Дитинець». Ви з нами завжди на зв'язку. Ми вам бажаємо наснаги. Разом до перемоги. І слава Україні! Героям слава!